Майже 3,5 сотні заяв про порушення, і це тільки у день виборів. Дніпропетровщина б'є рекорди за кількістю махінацій. У поліції пояснюють, то все суха статистика та їхня надмірна пильність. У нас самий великий регіон, великою кількістю виборців. Факти, які більш-менш мали ознаки злочину, негайно вносилися до єдиного реєстру досудових розслідувань і починалося слідство. Найбільш розповсюджені звернення «не знайшли себе у списках» та «незаконна агітація». Якщо до відсутності виборців у реєстрі зазвичай копи не мають жодного відношення, то з так званою прихованою агітацією не все так однозначно. Своїми бордами кажуть наступне. Шановні громадяни, от ми такі хитренькі, от ми так добре знаємо закон і ми вміємо його обходити. Дніпро ще у день тиші заполонили борди з написами «Думай, змінюй, не втрать ще 5 років». За ними, переконані дніпряни, можна було легко ідентифікувати символіку кандидатів. У поліції кажуть, все має вирішити суд. Прокоментували копи й масові прописки. Проводиться слідство, і якщо буде доказано, що ті люди голосували якимось чином, то, звичайно, буде надана права оцінка. Якщо люди ці не приймали участі в виборчому процесі, то, в принципі, певно, там порушень закону нема. Є й випадки виносу бюлетенів та порушення таємниці голосування. Переважно це фото у соцмережах. З'являли, це хтось зламав мою сторінку, якісь там хакерськими атаками. Ми вилучаємо телефон цього виборця, да? Можливо, ноутбук, комп'ютер, з якого він користується інтернетом, для того, щоб перевірити. Стали відомі й нові подробиці псевдозамінувань на Дніпропетровщині. Зокрема, у випадку з метро начебто мав місце саме прямий політичний підтекст. Якщо переможе той чи інший кандидат, то ми там зірвемо, наприклад, 3 станції метро. Таке було повідомлення. Оперативно реагували наші піротехнічні розрахунки разом з представниками вибухотехнічної служби. На щастя, усі замінування виявились хибними. 12 разів на виборчих дільницях зникало світло, переважно у сільській місцевості та Кривому Розі. Двічі рятувальники допомагали виборчим комісіям. В місті Тернівка під час відкривання сейфів з бюлетенями був зламаний ключ. Наші підрозділи залучалися до того, щоб механічним способом відкрити той сейф. У поліції попереджають порушників. Під час другого туру порядок охоронятимуть не менш суворо. Виведуть понад 11 тисяч силовиків. Ще раз нагадують перевірити себе у списках виборців на сайті Держреєстру, аби потім не турбувати поліцейських, бо за хибний виклик також загрожує штраф. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, новини 11-го каналу.